500 євро з людини. Саме стільки вартувала послуга для призовників, які захотіли перетнути державний кордон. Засновник та керівник однієї з місцевих благодійних організацій налагодив механізм фальшування даних у електронній системі «Шлях» для вивезення чоловіків призовного віку України Європейського Союзу у воєнний час. Клієнтами бізнесмена були українці призовного віку і ті, хто підпадав під загальну мобілізацію. За сприяння працівників військової адміністрації, оперативники СБУ спільно із слідчими головного управління Нацполіції Тернопільської області та співробітниками Державної прикордонної служби задокументували дії підозрюваного. Спецоперація проходила під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури. Правоохоронці затримали організатора на пункті пропуску Шегені під час його чергової спроби вивезти нелегала за кордон. Чоловікові вже оголосили підозру відповідно до статті 332 Кримінального кодексу України.